розігнався світ. Хто міг, то й підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну як любов, що все буде добре. Саме за найгіршою, що може трапитися, ми заблукали. Для кожного з нас, що все буде добре. Тобто, що в Радіївка стало відомо на всю Україну. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і болі, і вогні. Все далі, далі змінювали світ. Центр столиці не спить ні в день, ні вночі. І ми все ще пов долині, небо не таке. І далі щось веде мене в боки. Чому не співаєте? Все буде добре. Для кожного з нас і все буде добре. Наша саме та. Тут дуже напружена ситуація. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. Буде через 3 години. І буде вся та наша висота, і все буде добре. Нацбанку вже кілька років закінчується золото. Для кожного з нас, і все буде добре. Що є костюм у лікарні є, а від серця вмирають.